Словаччина вже передала Україні всі 13 винищувачів міг 29 які раніше уряд країни вирішив надати нашій державі для протистояння російському вторгненню. Про це повідомив міністр оборони Словаччини Ярослав Надь. За його словами, після того, як в березні цього року українським пілотам передали перші чотири винищувачі, решту дев'ять літаків також вже успішно надали ЗСУ. Передачу здійснили наземним транспортом з урахуванням максимальної безпеки. Надь додав, що літаки міг 29 є суттєвою опорою для України у боротьбі з російською агресією. Нагадаємо, 23 березня Словаччина повідомила, що передала Україні перші чотири винищувачі Міг 29 дев'ять стало відомо, що словацькі літаки захищають українське небо над Харковом.